se enamoró. Si la se enamoró. Ya puse. ¿Cuándo es puse? No. Господи,
скеруйте, щоб з бабу Лепіна нас знімуть, баба зумити. Вигляді як на любов так дав весел. Бо ти був веселий, такий, як весна, здоровий, як зима, багатий, як земля, і здоровий, ще як і вода. Вода вже сама здоровіща. І бо тобі Господь Бог того всього дав, що ти собі у Бога благаєш, і я тобі наблагаю. І на много-много літ би ти прожив до 150 літ. Скільки в літнім гаю квітів, скільки щастя, здоров'я тобі бажаю. А що буде більше треба? Нехай Господь тобі дарує з неба. Внучок мій дорогий, золотий, дякую. Сріблий. Бо Богу, яка дав би здоров'я.